Новий мобільний телефон став приводом для зустрічі двох тернополян. Він виявився і причиною сварки, що обернулася трагедією. Придбавши новий апарат зв'язку, 33-річний тернополянин вирішив похвалитися ним перед сусідом. З цим наміром і прийшов до оселі останнього. Пропозиція обмити покупку сподобалася обом. Гість навіть на пляшку дав. Що старший, що молодший зловживали алкоголем. Перша пляшка спорожніла швидко, випиваки пішли за другою. Вживаючи спиртні напої, підозрюваний захотів поставити мобільний телефон в іншу кімнату. Попросив у потерпілого дозволу, на що потерпілий йому дозволив. Поставивши телефон на зарядку, вони продовжили споживати спиртні напої. Продовж декількох хвилин підозрюваний захотів забрати телефон з іншої кімнати. Зайшовши в кімнату, він побачив, що телефона немає. В подальшому між ними виник словесний конфлікт, який перетворився в шарпанину. Між чоловіками спалахнула сварка. Відтак у хід пішли не тільки кулаки, а й усе, що було під руками. Підозрюваний у нас з'являється інвалідом. В нього хвороба та туберкульоз кісток. Тобто він входить з палицею для отримання рівноваги під час ходьби. Цією ж палицею, яка в подальшому служила в кримінальному провадженні як речовий доказ, він почав наносити удари по тілу потерпілого. На шум та крик збіглися сусіди. Вони й застали 58-річного потерпілого, ледь притомного, на сходовій клітці. Викликали швидку та правоохоронців. Потерпілий від отриманих травм помер у лікарні. Приїхавши працівники міліції на місце події, підозрюваного було затримано. На даний час підозрюваний перебуває в приміщенні ІТТ Тернопільського міського відділу. Відносно підозрюваного розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. До слова, 33-річний тернополянин вже не вперше має проблеми із законом. Перебуває на обліку у лікаря-нарколога з діагнозом розлади психіки і поведінки внаслідок вживання алкоголю. Неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких злочинів, за що відбував покарання у виправних колоніях та за яке судимість з нього не погашено. Триває розслідування.